Доброго дня! Мене звуть Роберт Тідеман. У співпраці з міжнародною командою експертів я розробив продукт під назвою H500. Наші спільні дослідження зайняли не одне десятиліття, в результаті чого ми реалізували на практиці найбільші досягнення у галузі біофізики та біохімії. H500 – потужний антиоксидант, дія якого основана на синергії вільного водню та лужних компонентів матриці – органічних солей мінералів. Вже майже 10 років багато людей по всьому світу довіряють H500. Водень є найменшим і фундаментальним елементом у світі. Саме тому він розташований у верхньому лівому кутку таблиці Менделєєва. 75% видимого всесвіту складається з водню. Це найпоширеніший елемент, але здебільшого він з'єднаний з іншими молекулами, як, наприклад, у воді. Однак вільна форма водню не прив'язана до жодної іншої молекули. Вона досить рідкісна, оскільки легша за повітря і має властивість випаровуватися. Саме така форма водню використовується в H500, тому що це найпотужніший елемент, що посилює вашу систему антиоксидантного захисту. То чому це так важливо? Наше тіло постійно виробляє енергію, щоб ми продовжували жити та були здоровими. Навіть коли ми відпочиваємо, наш організм виробляє енергію у кількості, якої вистачило б для роботи 70-ваттної лампочки. Ця енергія виробляється мітохондріями, джерелами енергії наших клітин. Але, як і автомобільний двигун, мітохондрії виділяють значну кількість агресивних токсичних відходів, які називаються вільними радикалами. Вільним радикалам не вистачає електрона, що робить їх нестабільними, а отже недовговічними і дуже реактивними. Вони завдають серйозної шкоди клітинам, крадучи електрони у будь-якої іншої цілої молекули в їхньому оточенні. Як правило, система антиоксидантного захисту організму сама справляється з вільними радикалами, перш ніж вони можуть завдати якої-небудь шкоди. Але з віком наш антиоксидантний щит зношується, виснажується і стає менш ефективним. Старіння – не єдина проблема. Залежно від дієти, способу життя та навколишнього середовища, кількість вільних радикалів у клітинах може перевищувати здатність системи антиоксидантного захисту боротися з ними. Коли надмірна кількість вільних радикалів утворюється всередині клітин, це призводить до серйозних проблем із здоров'ям. Довгостроковий негативний вплив, спричинений вільними радикалами, називається окислювальним стресом, який є причиною більшості хронічних захворювань. Саме тому антиоксиданти привертають увагу тисяч вчених. У понад 500 рецензованих статтях відзначається, що вільний водень, що приймається як добавка, безперечно перевершує всі інші антиоксиданти. Вільний водень – це найменший, але найпотужніший антиоксидант із всіх існуючих. Через свій розмір вільний водень із легкістю проходить крізь клітинні мембрани та гематоенцефалічний бар'єр. Тільки водень може нейтралізувати шкідливі вільні радикали безпосередньо та швидко протягом кількох секунд. Вільний водень є розбірливим антиоксидантом, націленим лише на шкідливі вільні радикали, які мають специфічний окисно-відновний показник. Виконавши свою роботу, водень перетворюється на звичайну чисту воду. Вільний водень покращує загальну антиоксидантну здатність організму, посилюючи наші антиоксидантні ферментні системи, такі як глутатіон-пероксидаза, супероксидисмутаза та каталаза. Вільний водень збільшує гідратацію та зменшує рівень лактату, солі молочної кислоти. А це ключові фактори підвищення працездатності та відновлення організму. Саме тому концентрований вільний водень є дуже популярним серед спортсменів та бізнесменів. H500 забезпечує організм правильним видом водню в необхідній концентрації. Таким чином, антиоксидантна здатність організму підвищується, а окислювальний стрес знижується швидко та ефективно. H500 – це найпростіший спосіб щодня забезпечувати організм вільним воднем. Просто прийміть кілька капсул, і вільний водень утвориться у вашому шлунку за лічені секунди. Щоб підвищити ефективність H500, ми використовували у формулі синергічний комплекс лужних мінералів, необхідних для енергетичного обміну. Тільки найбіодоступніші органічні форми мінералів, що робить H500 найсучаснішою водневою добавкою на ринку. Отже, якщо ви хочете підвищити свою витривалість, залишатися в ясному розумі та повній концентрації навіть у стресових ситуаціях, мати можливість у будь-який час активувати ваш антиоксидантний захист, тоді H500 створений для вас.